цьому випуску Усик запланував нові поєдинки в Україні. Вордлі заявив, що поставить Усика на місце. Це новий Усик. Тайсон Ф'юрі вибрав собі опонента після повернення у бокс. У Лас-Вегасі визначено майбутнього суперника Усика. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Олександр Усик запланував поєдинки в Україні. Промоутерська компанія Олександра Усика «Усик-17» планує активну діяльність в Україні та готується до організації вечорів боксу за участю українських спортсменів. «Усик-17», платформа Ready to Fight та Федерація боксу України об'єднають зусилля для проведення боксерських івентів, у яких братимуть участь насамперед провідні боксери національної збірної. Ціль такої співпраці – дати нашим боксерам більше бойової практики перед відбором на Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі 2028 року та полегшити перехід у професійний бокс. Планується, що спортсмени виступатимуть і в аматорах, і в профі. Дебютний турнір планують провести 21 березня, а трансляцію має здійснювати DAZN. Раніше сам боксер неодноразово заявляв, що не хоче йти в політику, як, наприклад, зробив Кличко, а хоче розвивати спорт в Україні. У таборі Вордлі придумали нове прізвисько для Усика. Тепер він нібито ухилясик. Майк Офо, менеджер супертяжа Фабіо Вордлі, все ще впевнений, що Олександр Усик злякався британця і тому відмовився від захисту свого пояса. Ми бачимо, що Усик просто тікав від бою з Вордлі, заявляючи, що вже домовився з Вайлдером. Очевидно, що бою з Вайлдером зараз не буде, а Усик не хоче битися з Вордлі. Йому треба змінити ім'я на Олександр Ухилясик, сказав Офо. Нагадаємо, наприкінці минулого року Усик відмовився від обов'язкового захисту і зробив титул WBO вакантним, а Вордлі став чемпіоном. Ось що заявив сам Вордлі на адресу легендарного українського боксера. «Я думаю, що пропоную щось зовсім інше, щось нестандартне. Я заявив про себе, я зараз найкращий у цій категорії. В мене незвичний стиль та бекграунд, і я ламаю ритм. Саме в цьому я бачу свій шанс. Плюс у мене є потужна права рука і хороша витривалість». Так чи інакше, Усик точно зрозуміє, що він був у справжньому бою. «Я б показав йому його місце», – нахабно сказав Вордлі. Мабуть, він забув, який джеб вміє виконувати наш великий чемпіон. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний ютуб разом. Відомий супертяж повертається у ринг після поразки Усику. Британський суперваговик Даніель Дюбуа взяв паузу після 2 поразок від Олександра Усика, проте хоче повернутися в ринг уже навесні. Боксер підтвердив, що найреальнішим варіантом на повернення є досвідчений китайський суперваговик Чжан Чжілей. Чжілей? Йде обговорення бою у квітні. Я повертаюся, скоро розпочну роботу у тренувальному таборі. Я вже втратив достатньо часу і хочу повернутися до рингу, сказав Дюбуа. Цікаво, що Дюбуа після боїв з Усиком психанув та спершу звільнив тренера Дона Чарльза, а потім, коли емоції пройшли, вирішив повернутися до роботи з цим фахівцем. У Лас-Вегасі буде визначено майбутнього суперника Олександра Усика. Кубинець Френк Санчес і американець Річард Торрес домовилися про претендентський поєдинок за лінією IBF у суперважкій вазі, повідомляє Boxing Scene. Бій відбудеться 28 березня у Лас-Вегасі, без промоутерських торгів. Санчес востаннє бився в лютому 2025 року, перемігши технічним нокаутом Рамона Ечеверію в 3-му раунді. Торрес же востаннє нокаутував Томаша Салека в 1-му раунді у листопаді. Переможець цього бою стане обов'язковим претендентом на бій з Олександром Усиком за лінією IBF. Олександр Усик відповів усім своїм хейтерам. Чемпіон світу за версіями WBC, WBA та IBF, Олександр Усик поділився ставленням до критики та розмов про свій вік. Український боксер зізнався, що регулярно чує подібні закиди. «Мені щодня кажуть, що я вже старий, що мені нещодавно виповнилося 39 років і що вже молоді підходять.
Усі мої спаринг-партнери мають по 25-26 років. А потім вони підходять до тренера і кажуть: «Слухай, він ніби злий через те, що його називають старим, тому почав дуже жорстко бити. Зрозумійте, все, що говорять за вашою спиною, чує тільки ваша п'ята точка», – зазначив український боксер. Український супертяж проведе бій проти екс-суперника Кличка та Ітауми. Український боксер надважкої ваги Віктор Вихрест визначився з наступним суперником. Чемпіон WBO Європініон 26 березня проведе бій проти досвідченого поляка Маріуша Ваха. Поєдинок відбудеться у Будапешті, а на кону стоятиме чемпіонський пояс українця. Свій попередній бій Вихрест провів 17 січня, нокаутувавши македонця Тодорче Цвєткова вже на 29-й секунді першого раунду. 46-річний Вах востаннє виходив у ринг у вересні, коли здобув перемогу над співвітчизником Пьотром Цвіком. Нагадаємо, у 2012 році Маріуш Вах зазнав першої поразки в кар'єрі, поступившись одностайним рішенням суддів Володимиру Кличку. А у 2024-му Вах зазнав поразки нокаутом від Мозеса Ітауми. Офіційно Тайсон Ф'юрі повертається у боксерський ринг. Британський супертяж Тайсон Ф'юрі, який завершив кар'єру після 2 поразок від Олександра Усика, офіційно підтвердив повернення в ринг. Ф'юрі проведе поєдинок 11 квітня, а суперником буде російський боксер Арсланбек Махмудов. Бій відбудеться у Великій Британії, арена буде названа пізніше. 36-річний Махмудов провів у професійній кар'єрі 23 бої, здобув 21 перемогу та зазнав 2 поразок. Цікаво, що боксерське шоу організовуватиме стрімінг Netflix, який раніше зайшов у бокс боями Джейка Пола проти Майка Тайсона та Ентоні Джошуа. Цікаво, що сам Ф'юрі готується до битви проти росіянина з українським боксером, якого вже встиг окреслити як нового Усика. Український супертяж Олександр Захожий прибув до тренувального табору колишнього чемпіона світу у суперважкій вазі Тайсона Ф'юрі, який готується до повернення на ринг. 32-річний боксер із Запоріжжя виконує роль спаринг-партнера для британця. Відповідне відео Ф'юрі опублікував у Instagram. У ролику боксери позують разом, а циганський король емоційно розповів про українця. «Сьогодні зі мною мій брат-близнюк з волоссям. Ми збираємося бігати. Звідки ти?» «О, з України. Як тебе звати?» «Ти, мабуть, новий Усик. Вперед! Він йде за вами. Дивізіон попереджено», – сказав Ф'юрі. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.